Можливо, цим кроком я зможу врятувати чиєсь життя. Я долучилася до реєстру донорів кісткового мозку. Це означає, що якщо десь у світі людині з раком крові або іншими страшними хворобами буде потрібна пересадка кісткового мозку, моя ДНК може її врятувати. Але спойлер, не треба нікуди їхати і навіть виходити. Все дуже просто. Треба зайти на сайт, заповнити коротку анкету і тобі поштою надішлять ось такий набір. У ньому палички для забору ДНК, якими треба потерти внутрішні боки штік. Це займе буквально декілька хвилин. Далі дивишся інструкцію, наклеюєш штрих-коди і повертаєш конверт поштою назад. Потім тебе долучають до бази. І якщо знайдеться людина, для якої твоє ДНК є генетичним збігом, з тобою сконтактують. Донорство відбувається дуже просто, наче просто здати кров у лабораторії, просто це займе трохи більше часу. І це найбільше, що ти можеш зробити для когось – дати шанс жити. Я долучаюся, а ти?